Для краси й довкілля у селищі Харнаухівка Кам'янського продовжують облаштовувати спортивну зону. Торік там звели 3 міні-стадіони для занять спортом, зал та роздягальні. А от цього разу поблизу комплексу висадили з півсотні дерев. З лопатами в руках завзято працюють і активна молодь, і чиновники. Так у Харнаухівці озеленюють спортивну зону. Акцію влаштували міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з представниками молодіжної ради. Відтепер поруч з новим багатофункціональним спорткомплексом буде ціла алея платанів. У минулому році ми тут построили 3 міні-стадіони для занять футболом, для занять баскетболом, а також построили зал для занять боксом і роздівалки. Сьогодні тут ми висадили 50 дерев, 50 платанів для того, щоб ще к тому ж як-то озеленити цей участок. І вже з наступної тижні тут буде начнут работать наши тренера для того, чтобы обучать детей СМТ Карнауховка игре в футбол. Я очень рада была присоединиться к этой акции, потому что это очень интересно. И, как говорится, каждый человек в жизни должен посадить дерево, построить дом. И вот дерево посажено, осталось построить дом. У Карнаухівці жартують офіційно. Таким чином дали старт весняним садовим клопотам, адже весна цього року не надто поспішала з візитом. Це дасть поштовх для того, щоб і всі люди продовжували в селищі і в місті цю толоку, щоб прикрашали своє рідне селище, свою рідну громаду. І я дуже вдячна, що все це почалося з Карнаухівки. Так як наше селище – це маленький чобіток, то все піде далі. Після зеленої акції з нагоди відкриття спортивного сезону на полі провели футбольний турнір серед навчальних закладів Кам'янського. Мар'яна Лісовська, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».